Тернополі провели кулінарний конкурс для незрячих та людей, які частково втратили зір. Учасники готували холодні закуски та десерти. У цьому їм допомагали рідні та близькі. Такий захід організували вперше, розповіла голова об'єднання «Біла Трустина» рідне Тернопілля Наталія Бучак. Серед учасників конкурсу – Микола Мандзі з дружиною. Чоловік розповідає, Ярослава не бачить, тому прийшов її підтримати. Каже, допомагаючи дружині на кухні, навчився готувати сам. Маю деякі страви, що навіть що я їх роблю сам, і що дружина каже, що щось може в мене вийти. Наприклад, дируни я маю досвід, і я їх роблю, на мою думку, після деякої практики дуже добре. Микола та Ярослава готуватимуть канапки та салат. Наші канапки особливі тим, що вони зроблені з любов'ю. Ми з любов'ю, саме перші, ми є прихильниками здорового способу життя і стараємося жити життя в стилі еко. І ми стараємося, щоб в наших канапках чи салатах було більше вітамінів, було 5 кольорів різних в салаті, наприклад. І це хочемо донести до людей. Тут в мене є бринза. Салаті і куряче філе, огірок, помідор, салата, цибулька і перець. А це тернополянка Олена Нечкалюк. Дівчина частково втратила зір. Показує, як готує огіркові роли. Беремо огірочок, нарізаємо слайсами, складаємо в рядочки. Потім змащуємо сиром Філадельфія, як на роли справжні. Далі викладаємо авокадо і саму рибку, скручуємо акуратно в рулетик невеличкий, потім нарізаємо порційно і прикрашаємо кунжут. І корисне, і для фігури може бути. За якими критеріями оцінюватимуть учасників кулінарного конкурсу, розповіла голова журі Ольга Клим. Це креативність, новинка. І як швидко зроблять ці свої, приготують страви, як вони подадуть, яка в них теоретична підкованість і як вони можуть розказати про свою страву, ну і, звичайно, смакові якості. Конкурсну страву готує Ірина Янчак. Жінка розповідає, 10 років тому потрапила в автокатастрофу і повністю втратила зір. Каже, незважаючи на складнощі, любить готувати. Я навіть печу торти. І вдома абсолютно все готую, і пельмені, і вареники. Якщо в домашніх умовах, то це просто, бо я знаю, де в мене все, що є, лежить, і газ включаю, і ну, все. А зараз я просто все це нащупую руками, беру їх по об'єму. Просто в людини, напевно, є дуже багато можливостей, які відкриваються тоді, коли без вихідь. І від того, що ти хочеш бути незалежна і жити як раніше, тому в таких умовах з'являються можливості і ти тоді можеш все. Ірина Мозолюк приїхала на конкурс з Микулинець. Готувати страву для презентації їй допомагає донька Вікторія. Цей салат на початку назви нема. Просто дуже смачний салат. Ми його часто вдома робимо. Треба презентувати і треба назва. Основа салату була, але ми додали деякі свої інгредієнти, через то він тепер Вікторія. Конкурс для незрячих людей організували вперше, розповіла голова громадської організації «Біла Трустина» рідне Тернопілля Наталія Бучак. В цій організації 70 людей, каже жінка. Організували конкурс для того, щоб людину трошечки вивести з такого буденного життя і провести її в якесь свято, щоб вона забула про ті воєнні, що зараз от є часи, і щоб вона трошечки більше спілкувалася. По завершенні конкурсу всі учасники отримали подарунки. Це косметика та засоби гігієни. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.